Махляри, розслідування на погляді. Я Марія Ковальова, і сьогодні ви дізнаєтесь, як під виглядом інвестиційної групи «Молодість» Володимир Корплюк і Антон Миранчук з прибічниками обкрадають громаду на мільйони. Чому Антон з Вовою посварилися і помирилися на фоні другої молодості – у наступному матеріалі. 40 мільйонів пайових внесків, викрадених у громади за недобудовані новобудови за минулий рік. Відповісти, де ж гроші, не може й сам забудовник Антон Миранчук. Земля була віддана з оренди в суборенду. Потім ця суборенда Миранчук розірвав її, цю суборенду, і за землю місто отримало велику дулю. Всі розуміють, якби не покровительство з боку Карплюка, ну таких об'ємів будівництва ніхто б не міг досягнути. Це називається кідок. Ті кошти попередні шахрайським чином були розкрадені у людей, виведені в офшори. Сотні кинутих сімей, мільйони втрачених коштів, майже 2 роки протестів і розпачу. Але навесні 2021-го на місці довгобудів Орлан Інвесту почалися будівельні роботи під новою вивіскою «Інвестиційна група «Молодість». Фантик помінявся, а конфетка як була, тузик так і залишилася. Сам пан Карплюк дав відповідь про те, що ця ділянка знаходиться поза межами міста. Так ми готові про молодість розказати, просто воно зараз не своєчасно. Інвестиційна група «Молодість» – компанія ніби нова, офіційно оформлена лише у лютому цього року. Установчий капітал не викликає підозр – 100 мільйонів гривень. Викликає підозри її склад – по 50 мільйонів навпіл пиріг випекли той самий забудовник Антон Миранчук і його заклятий друг – сірий кардинал Приірпіння Володимир Карплюк. Це знімки супутників над Ірпенем 1986 року. Детально можна побачити, що глобальна забудова почалася у 2014-му. Зелені картинки на очах змінюються на суцільний бетон. Лаврентій Кохайлайшвілі раніше був депутатом міськради. Та через свою активну позицію проти забудови Ірпеня на цих виборах у владу не пройшов. Тепер він не тільки продовжує громадську діяльність, а й архівує усі діяння команди Карплюка. Згадує, як парочка Карплюк-Миранчук познайомилися і що з цього вийшло. Він навчався, як і Карплюк, в податковій академії, там вони і познайомилися. А свою активну діяльність він почав десь в... якраз як Карплюк став міським головою на позачергових виборах в 2014 році. Тоді він купив у Олексєєнка на Пушкінський його маєток такий дуже величезний і будували там перші 5-поверхівки. Вони довго його будували, ось, але коли Корплюк вже став, так сказати, на ноги, стройка пішла дуже швидко. Лаврентій з прибічниками відстояли багато зелених насаджень, але все одно більшість було знищено корупційними схемами. На цьому місці, де ЖК Єсенін 1, 2 і 3, був вільховий гай розміром 1,5 гектара. Був укладена суборенда на цей шмат землі до того, як ще навіть не була укладена оренда. Але хазяїн, який вже став, так сказати, власником цієї землі, Антон Миранчук, він знав, що сесія проголосує, і вони отримають цю землю. Десяток будівельних майданчиків тут люди купляли квартири ще навіть на докотлованному етапі. Пройшли вже всі терміни здачі ЖК, але обіцяний квартирний рай так і не настав. У деяких мовчазних стінах ще й досі не заходять на ремонт, а в деяких попали на такі промислові тарифи, що плата за комунальні послуги перевищує ринкові ціни на зйом квартири. Ми з педантичною точністю об'їхали усі проблемні об'єкти, що будував Антон Миранчук. На деяких дійсно відновилися роботи, будівельники працювали навіть на майські. Та дивна річ, роботи йдуть повним ходом лише на початкових об'єктах, а от на тих, що залишилося лише підключити до мережі, ані душі. Там, де всі квартири вже продані, забудовникам нема смислу туди залазити. Да, так само було з Вішняковським мікрорайоном Благодатне. Там майже всі квартири продані, туди нема смислу лізти, тому що забудовники там нічого не зароблять. Цинізм цієї історії в тому, що це преподноситься під таким соусом благочинності. Да. Ми людям робимо добро. Спочатку вони ж цих людей вкинули,
А зараз вони розказують, що вони такі класні. Для мене однозначно, що це намагання узаконити низку корупційних схем і схем з шахрайства, де були ошукані мешканці, які давали кошти на те, щоб будувалися багатоквартирні будинки. Ігор Колтунов – медійник, а з 2020 року ще й депутат Київської облради. На теренах Карплюківщини знає усі закутки. На його думку, останнім часом з Карплюком відбулися дивні зміни в поведінці. До манії величі додалася параноя переслідування. Я б назвав це криза середнього віку, але криза середнього політичного віку. Він розуміє, що він по факту втрачає де-факто владу і хоче, знаєте, як весільний генерал, різні брязкальці собі на свій обвішалий кітель понавішувати. І він то СЕО, то голова інвестиційної ради, то політик, то він одержимий. А Карплюк і досі впевнений, що він мер. Він навіть нещодавно плаксівий на своєму кишеньковому каналі випустив фільм «Як переслідували мера». Можемо зробити висновок, що проти Карплюка була налаштована вся держава. Значить, громада, яка обурена була ним, була за ним слідкував особисто генпрокурор чомусь. Значить, депутати, місцеві мешканці, журналісти різних телеканалів центральних. Візьмемо за приклад одну з найдавніших недобудов Антона Меренчука. ЖК «Атмосфера» у Вишневому збудували лише наполовину, та будівництво зависло майже на 4 роки. На територію не хотіли лізти навіть бомжі, настільки там все було незатишно. Відділ продажу був наглухо зачинений, а цієї весни прям все зацвіло. Наші агенти збираються на розвідку. Значить, дивіться, сценарій у нас такий класичний, ми їдемо у Вишневе, вийдете у відділ продажу, беремо таку квартирку собі під комерцію, під здачу, паралельно собі питаєте, хто забудовник, які перспективи забудови. У відділі продажу ЖК «Атмосфера» вже раді прийняти нових клієнтів. Розказують, це буде не просто будинок, а будинок бізнес-класу. Нічого, що він стояв занедбаним 4 роки. Зараз добудуємо і ваші справи підуть вгору. В цьому году 23 год, это третий квартал. Это дом уже будет бизнес-класса идти. Там уже как бы совсем другое наполнение. То есть много домов. Вот этот дом, потом еще вот возле него вот здесь тоже дом. И еще две 16-этажки будут. То есть вот такая заселенность будет хорошая. Оформление у нас тут не так, как у всех. У нас оформление всего 4000 гривен без налога. Мы можем вообще две вот таких взять. Но у вас их хоть добудуют? У нас вот эти застройщик сейчас выкупил этот комплекс Орлан, выкупили вот эту землю возле церкви сразу, поэтому мы застраиваем сейчас и Ирпень, и Бучу, у нас застройщик Карплюк, Владимир Андреевич, мы уже слышали. Ну хто ж не поведеться, якщо за 25 тисяч можна купити одразу дві однушки, щоб здавати і безбідно собі жити. На фініші перемовин нашим агентам подарували буклети з дорогою поліграфією. Прям як для бізнес-класу. Але не буклети інвестиційної групи «Молодість», а іншої контори для будівельних афер Карплюка «Відважного». Там той самий директор, що й у «Молодості» – Володимир Співак. Це ж треба одразу дві директорські посади займати. Така відповідальність на людині. Вся Україна знає, що це за контора і скільки вона людей просто перекидала. Вони вирішили змінити назву. Тепер це інвестиційна група «Молодість». Змінили директора, це друг Карплюка Співак. Нібито вони роблять добру справу. Вони добудовують недобудови, але за це місто нічого не сплачують. Ні пайових внесків, ні будь-яких інших податків. Тобто, ну, ідеальна класична схема. Назви просто мене вбивають, ці цинічні, там, відважні. Та якби, блін, мене кришувала, блін, я не знаю, адміністрація президента, блін, і половина правоохоронних органів, я б не те, що назвався відважним, я б це назвав обезбашеним. Ну, Владимир Андреевич я знаю чуть давно. У меня с ним хорошие дружественные отношения. Поэтому с Владимиром Андреевичем мы где-то там в каких-то интересах, конечно, пересекаемся. Тепер подивимося на інший житловий комплекс «Фаворит-2». Він будується на місці тренувальної бази Державної служби охорони. І саме тут на початку травня з'явилися три усміхнені коте. Милота ззовні, а всередині, як у котячому лотку. Ігор Мазур працює в офісі уповноваженого з прав людини при Верховній Раді і живе навпроти забудови нині «Молодості». Коли перевіз сім'ю в Ірпінь, то обирав надійного забудовника. Поки був на фронті, повернувся вже в готову квартиру. Служив у розвідці і коли побачив, як розбазарюють бази, тут в тилу був шокований. Тут було тільки, ну, півсотні дерев на його місці. Ну, от. Була площадка для того, щоб працівники ДСО займалися, була полоса перешкод, була якась там драбина, різні там
канати. Але на цьому ж Карплюк не заробить. Її керівник цього ДСО, він брав відра з якимись соляними розчинами і всім іншим, там, не знаю, що він там колотив, і підливав дерева, які тут знаходилися. Тоді дерева всихали. Людина заради тої квартири, яку йому давали, він готовий був, я не знаю, може там і нас потруїти. Тому що ж жінка, може, вдома казала, щоб була мені квартира, мене не цікавить, яким чином. І він вже там в пеклі сидить разом з тою сіллю, тими розчинами, які він поливав ці дерева. Перспектива нагріти громаду вдруге велика. Отримати квартири за свої кровні ще не факт. З більшості об'єктів арешт не зняти. Підключення комунікацій під великим питанням. Тут написано, що документ на земельну ділянку анульовано. Роботи не ведуться з вересня 2020 року. Дозвіл на будівництво анульовано. І навіть оцей сайт, він пише, що ми не рекламуємо цей ЖК, оскільки наразі відсутній щонайменше один з чотирьох основних документів. Всю інформацію вказуємо лише для ознайомлення. Відповідь Держгеокадастра, що землі не були переведені під забудову, вони були під садовими ділянками, але Мирончук їх скупив, масово об'єднав і побудував. Викликали його дати пояснення, звичайно, ніхто ці пояснення давати не буде, я думаю. Уже відповідь ясна. ЖК стоїть. Три котики – такий собі креатив від групи «Молодість». Розрахований хіба що на приїжджих, яких ще можна розвести, як тих самих кошенят. У нас є забудовник Карплюк, який його називали Вова 67 квартир, зараз, мабуть, вже 167 квартир. Ці котики, які вони понамальовували, це не котики тут, це собаки, які по великому рахунку догризають цей ірпінь. Вони будуть його гризти, поки буде що гризти. І Мирончук, і Карплюк. Головне при всій цій молодіжно-котячій ейфорії не забувати, що Карплюк з Мирончуком один одного через копійчину вдавити готові. І так вже було. Саме через сварку Антона і Вови ви, інвестори Орлан Інвесту, залишилися без квартир. В 2019 році, наскільки я пам'ятаю, у нього почався конфлікт з Карплюком. Вони розбіглися. Мірончук, я так розумію, теж його тут в Україні не було. Але людина розумна, вона частину вкладених грошей просто купила собі партію «Слуги народу» в Ірпіні. Ну, всі прекрасно розуміли, що ця партія скрізь продається, просто франшиза. А Мірончук цим скористувався. Карплюка з Мірончуком зараз все нормально. Причини товаришування пана Мірончука і Карплюка, вони досить прості. Пан Мирончук контролює декілька депутатів від «Слуг народу» в міській раді. І ці голоси дуже їм важливі для того, щоб формувати більшість і продовжувати дерибанити місто. Якщо одного разу рука людини вдарила тебе ось добре по мордяці, то чекати, що ті ж самі люди, Карплюк і компанія, завтра цією ж рукою подарують тобі цукерку. Друга молодість, так називають у розвинених країнах будинки для доглядання похилих родичів. З такими темпами будівництва ЖК інвестиційної групи молодості ризикують перетворитися саме на такі пансіонати. Адже дочекатися своєї квартири пайщики ризикують вже на пенсії.